Село Покровка, що на Сумщині, межує з російським селом Колотилівка Курської області. Колись тут діяв одноіменний автоперехід. Зараз життя завмерло. Пенсіонер Іван Самойлов говорить, що найбільше переживає за молодь, яка лишилася тут. Страшно, звісно. За дітей обідно, що діти тут хоча б ті десь потікали. Добрий день, онучка плаче лежить, стріляють, як той ховається. Вчора стріляли. Цілий день просто, і утром, і після обід. Лягаєш і думаєш, храня, значить, встанеш утром чи ні. Галина Терещенко працює продавчиною у місцевому магазині. Ой, весело. Стріляють куди попадя, паразити. Поки тихо, і в нас більш-менш нормально, і чувствуєш себе більш так, не розстроєний. І ночі стріляли сьогодні утром рано, почали з 5-го, і вчора ж теж, і раніше. Останнім часом частіше, так? Да, частіше вже стало. Жінка сама родом з Брянщини, але з численними родичами нині не спілкуються, бо ті їй не вірять, що Росія пішла війною на Україну. З родичами там дуже багато. Мене мама з Брянської області, в неї було 4, ну їх 5 всіх було сестер. Дуже багато двоюрідних братів, сестер. Раніше спілкувалися, дзвонили, зараз ніхто не дзвонить, я їм не дзвоню. Перший день війни. Ми їм зателефонували, вони не повірили, ми скинули їм відео, і після того ніхто нічого не дзвонив. Минулої неділі, 26 червня, росіяни обстріляли місцеву агрофірму. Головний агроном підприємства Костянтин Литвиненко розповідає про збитки. КамАЗ тут стояв, вчора забрали, ми його звідси перегнали на друге місце, щоб не попало. Попало там, трошки порозбивало його, бочки побило. Борти посікло, 4 колеса, гідробачок, стікла. Ну, в принципі, остальне все ціле залишилося. А так прицеп розбило, вікон нема ніде по зданнях. В ангар пряме попадання в кришу було, там дірка є. Можемо відкрити. І де був до механізаторів, передівались люди, там вже не жило приміщення. Кришу розкрило, вікна повибивали. Це коли це сталося? У неділю після обіду. Скоріше всього, що артилерія. Ну, не міномети, це точно. Вантажний автопричіп осколки від російських боєприпасів перетворили на решето. А це ангар, де зберігалася сільгосптехніка підприємства. Більшою частиною її тепер не відновити, говорить Костянтин Литвиненко. Російський снаряд пробив дах і пошкодив техніку, яка знаходилась тут на ремонті. У дворі кругом вирви від влучань російських боєприпасів. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.